електрокардіограф, дефібрилятор, кисневі балони та пульсоксиметр – все найнеобхідніше для порятунку важких пацієнтів. 12 нових швидких закупили для Криворізької станції екстреної медичної допомоги. У автомобілі лікарям зручно проводити різноманітні медичні маніпуляції, обходити пацієнта з різних сторін. Також є сучасне обладнання у цих машинах. Автомобілі французького виробництва придбали коштом держсубвенції. Вони зручні та швидкі. Автомобілі сучасні, швидкі, удобні для водителя, дуже комфортні. Потому что если сравнивать до этого работу на «Газели» и нынешние автомобили, это, конечно, разные вещи. Довольно-таки прекрасная машина, как говорят в народе, бомба-ракета. Зазначимо, Криворізька станція екстреної меддопомоги має 8 підстанцій. Протягом року їй передадуть ще кілька нових машин. Софія Куценко, новини 11 каналу.